Ліцеїст Єгор вперше потрапив у зал 3 роки тому. Спочатку спостерігав за процесом, сидячи на лаві. Потім і сам захопився дзюдо. Стверджує, на тренування приходить із задоволенням і не уявляє свого життя без цього виду спорту. Кожна схватка для мене як перша. Это не только грубая сила, это также и включение мозгов, потому что тебе надо понять, в какой момент уйти от захвата, в какой момент уйти от броска. Самому надо думать, как напасть на человека и не попасться на контратаку. Цими вихідними Кривий Ріг приймав чемпіонат міста із дзюдо. Змагання у новому спортзалі. Софія переконана, це ті умови, у яких мають займатися спортсмени, аби досягати вершин. Спортом, ну, дуже важливо, мені це дуже подобається. Тут я чувствую, что это мое, и живу бой-бой. Такі умови у ліцеї з посиленою фізичною підготовкою, де навчається понад 300 учнів. Нові татами, гантелі, штанги, тренажери, спортзал за 3 місяці облаштувала Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Безусловно, розвиття спортивної інфраструктури є пріоритетом як обласної, так і міської влади. Я хотів би відмітити, що дзюдо Дніпропетровської області є пріоритетним видом спорту. За счет обласного бюджета обеспечивается работа областной детской спортивной школы, школы высшего спортивного мастерства, областного училища физической культуры и спорта. И с 2020 года будет работать Центр олимпийской подготовки под дзюдо. И очень приятно, что в этом лицее сегодня созданы условия для развития именно дзюдо. Чемпионами не народжуються, ними стають. І саме в таких маленьких залах починається шлях на спортивний олімп, наголосив віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Открытие зала происходит не каждый день. Город Кривий Ріг является, вообще сам Криворожский регион является одним из флагманов в развитии спорта. Тут очень много талантливых как спортсменов, как и тренеров. Мы решили, что нужно развивать дзюдо не только в Дніпропетровске, но и в Кривому Рогу. В новому спортзалі проходитимуть змагання із дзюдо, а також будуть тренуватися учні ліцею та студенти Кривбасу. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».